Це хтось там хоче мирних переговорів? Ота бункерна потвора. Щось не видно, що вони хочуть миру. Альма, я знаю, що вони пі, раз, два, три аси. Не треба мені підказувати. Навіть Альма знає, хто вони такі. Зараз буде вибух. Погнали наших городських. Все буде добре. Слухайте, Голлівуд віддихає. Краще в коридор. Ну, я ж кажу, краще в коридор. Коридор, воно своє рідне. У нас тут сьогодні В'єтнам. Чого ти така некрасива на відео? Війна війною, а виглядати треба нормально. Поки наші хлопці працюють, краса має врятувати світ. Принаймні Україну. Це я так. Щоб не плакати, я сміялась. Дякуємо нашим котикам за захист. Все буде Україна. Але на двір краще не виходить. На всякий випадок.